До 30-ї річниці незалежності у Житомирі відзначили кращих медичних працівників області. Народний депутат України Сергій Кузьміних подякував медикам за плідну працю та вручив 16 відзнак за професіоналізм. Відзначити їхню, за їхню працю, за їх подякувати, за що теж таки була пандемія, вони пройшли величезний тяжкий шлях, не здались, не зламались і розвиваються, тому маленьку таку їм дякую сказати. Ми є чудова нація, ми дійсно можемо багато що зробити, ми багато що добились, тому всіх вітаю зі святом, побажаю пам'ятати, що ми є українці. На нагородження завітав і міністр охорони здоров'я, який вручив 9 відзнак від міністерства, а також нагадав, що вакцинація – це єдиний ефективний спосіб подолати пандемію COVID-19. Вставати з зручних стільців, крісел і йти вакцинувати. Сьогодні в країні є на залишках 7 мільйонів доз вакцини. До кінця серпня привеземо ще 2,5 мільйони. У вересні як мінімум 6,5 мільйонів доз вакцини прийде. Самі медики запевняють, така увага не лише приємна, а й необхідна, адже так вони бачать, що їх роботу цінують. Держава пам'ятає про медпрацівників. Міністр приїхав, це така підтримка важлива, працювати досить важко. Да, зараз ми вже більше готові, да, чуть покращилось фінансування, є засоби захисту, є медикаменти, є кисень, ми до нової хвилі готуємося, і далі проводимо киснепроводи, готуємося, ми вже не такі, як в минулому році. В минулому році було надзвичайно важко. А приїхав безпосередньо сам міністр і отримати нагороду з рук міністра – це серйозна нагорода. Я нею горжусь.